10 років з дня заснування відсвяткував краєзнавчий гурток «Берегиня». В стінах рідної загальноосвітньої школи номер 20 хлібом сіллю зустрічали гостей. Дослідницька робота гуртка знайшла своє втілення через видання краєзнавчих збірок. Цього разу презентувалася вже третя книжечка під назвою «Ти помніш ету війну». А творчі прояви виконавців пісень та запальних танців гуртківців надихають на народження поезії та виявлення поетів у стінах школи. Робота ця спрямована на пошук, на творчість. Діти люблять цю роботу, вони захоплені нею. І нехай тут не всі учні 100% відмінники, але вони всі окрилені одною справою, одною ідеєю. Натхнення для діяльності гуртку вчителька української мови та літератури Наталія Магула вбачає в любові до свого народу та рідної мови. Якщо людина не буде знати свою рідну мову, взагалі як її можна назвати людиною? І дітям це подобається. Вони повинні знати традиції, обряди, історію, а звідки починаються витоки рідної мови. Чисельні гуртківці обирають заняття в гуртку за покликанням душі, тому відвідують його із задоволенням. Я більше дізнаюся про свій рідний край, дізнаюся більше пісні нашого краю, історію, про письменників. Гурток «Берегиня» об'єднує навколо себе близько півсотні дітей різного віку. Усі вони знаходять можливість реалізувати в ньому свої здібності і спрямовувати киплячу енергію в мирне русло.